Є знижки представляють! Незламні знижки на псилобальзам-гель. 15% в аптеках подорожних вам та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл – сила печінки, токсини без сил. Вперше за тривалий час Дмитро Дікусар вийшов на зв'язок. Український хореограф з початку повномасштабної війни є військовослужбовцем ЗСУ та вже 2.5 роки майже не з'являється у соцмережах. І ось на сторінці у Фейсбук він поділився відео про початок своєї військової служби, яке змонтував самостійно. Також у пості Дмитро вибачився перед шанувальниками за те, що змушує їх нервуватися через рідку появу в мережі. День народження на фронті. Саме так реперка Альона Альона зустрічає сьогодні своє 33-річчя. Про це зірка розповіла в ексклюзивному коментарі для ЖВЛ. Свій день народження я хочу провести з виступами з культурним десантом для військових на фронті, при фронтовій зоні, тому що це день народження відбувається, я завдячу військовим, і я хочу привести їм своє дякую за те, що я жива і маю змогу творити і жити далі. Для мене це важливо – бути там в цей день. Минулий особистий рік був для Альони плідний. Вона з Джері Хейл успішно представила Україну на Євробаченні. Я вважаю це подарунком долі, тому що працювати з такою професіоналкою, яка спілкується зі мною однією мовою музики на одній хвилі – це дуже цінно. Вдячна за все, що ми з тобою розділили, за студії, за спільні ночі в студіях і не в студіях, за хумус, який ти приносила, коли ми працювали над Терезою Марією. І за всі дрібниці і великі речі. Ти душа. Дякую. Та не меншим досягненням для себе вона вважає пропрацювання власних особистих переживань. Цей особистий рік навчив мене дуже багато чому. Перш за все тому, що ходити до психотерапевта – це ок, це нормально і треба, якщо відчуваєш щось не так. Над собою немає меж для роботи. І духовний розвиток – це важливий аспект життя, який постійно треба розвивати і йти вперед. На 33-річчя Альона Альона ставить перед собою грандіозні цілі, тож і побажання в неї відповідні. Для себе я б хотіла побажати не боятися своїх бажань і сягати вершин, і почуватися при цьому добре. Не соромитися ставити якісь високі цілі. Життя така штука, все можливо. Вперше за тривалий час співак, співзасновник та фронтмен українського гурту Quest Pistols Антон Савлєпов дав інтерв'ю і почав його із зізнання у коханні. Доброго ранку, сніданок, ви моє улюблене ранкове шоу, чесно. І користуючись нагодою, я хочу передати вітання своїм друзям, з якими ми дивимося вас майже кожного дня. Аня, Наташа, привіт. Сьогодні Антону виповнилося 36 років. Зустрічати планує із рідними. Це набуло для мене нового особистого значення після того, як мої батьки півроку провели в окупації. Після такої напруженої розлуки починаєш інакше усвідомлювати важливість особистого спілкування. До того ж, повномасштабна війна дала Антону ще один важливий урок. Приймати життєві обставини такими, як вони є. Складні чи легкі, веселі та й не дуже. Все одно, все це є частиною картини чарівного, безмежного світу. Тому не кричи, як маля. Скоріш за все, цей момент – це найкраще, що в тебе є. Наразі ж Антон Савлєпов повертається на сцену як сольний артист. Я починав роботу над сольним музичним проєктом «Савлєпов» ще у 2021 році. Але через повномасштабне вторгнення творчі амбіції логічно відійшли на останній план. Останні роки навчили, що немає кращого моменту в житті, щоб робити свою справу, ніж саме тут та зараз. Уже навіть встиг представити свій перший сингл «Розстебни» під сценічним ім'ям Савлєпов. Я просто повертаю клубний R&B нульових, поп-музику, але в сучасному стилі. Гаряча, ритмічна, романтична, наївна музика, обожнюю. Це музика моєї ностальгії, музика, яка навчила мене танцювати. Вже готовий міні-альбом та великий відеокліп аж на 3 пісні, які ми створили ще у 2021 році. Тому так, в мене серйозні плани на цей проект. Прокоментував Антон і своє особисте життя. Якщо чесно, зараз я вкрай закоханий, як ніколи раніше.
Тому, можливо, музика в мене така відверта. Як сказав мій друг Вася Байда, коли послухав мою пісню «Ну ти хтива тварина». Ну, я з ним згоден. Так, я обожнюю любити, і це є основою мого світосприйняття. Недооцінюємо роль батька. До таких висновків прийшла українська співачка Наталка Карпа та присвятила пісню своєму татові. Ексклюзивно для ЖВЛ Наталка показала фрагмент кліпу та пісні ще до офіційного виходу. Маленьке дівчисько з чорно-білих фото. Мого батька звати Семен Іванович. І це, напевно, найдобріша людина на планеті. Інколи я просто думала, що добро – це частково може бути навіть якась слабкість, тому що дуже часто люди користуються твоєю добротою. Але на його власному прикладі я побачила, що таки ці величини, любов і добро, вони просто чудодійні. З добром і розумінням тато Наталки ставиться навіть, коли вона через гастролі пропускає родинні події. У батька було святкування 60 років, і мені в той момент поставили поїздку у діаспору в Бразилію. Переймалася тим, що я не зможу бути на ювілеї. Але в мене тато дуже філософсько і дуже мудро до цього приходить і підходить і каже, що Наталка – це лише умовні дати. Це було 10 років тому, але та сама історія повторилася того року, на 70-річчя батька. У Наталки припало 2 закордонних концерти. Тоді ж співачка вирішила присвятити йому пісню, аби висловити безмежне кохання, яке вона відчуває, навіть будучи на відстані. За словами Карпи, це особливо відчутно багатьом зараз, у часи війни, коли більшість чоловіків захищає Україну. В часі війни тема батьківства, вона особливо тригерна. Мою родину, власне, мене, мою донечку, також ця тема стосується, тому що чоловік зараз теж на фронті. І наше спілкування обмежується, звісно, відеоцінками. Мені б дуже хотілося, щоб моя донечка все ж таки, ця війна клята закінчилася, і дитина відчула, що таке батьківське надійне плече.